Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський адмірал Сиденко Костянтин, родом із Хабаровська, прокоментував блокаду Чорного моря, порівнявши росіян із фашистами і зазначивши, що Україна обов'язково переможе. Пишуть опозиційні телеграм-канали, зокрема Топор Помсти, який цитує адмірала. Сиденко говорить наступне. Я вірю, що Залужний і військово-морські сили наявними силами при допомозі Залужного зможуть розбити флот та пробити неповну блокаду. Вже зараз вони без кораблів завдали. Нашим військово-морським силам такі втрати, що страшно уявити. В той же час Чорне море – це не море Росії, це море НАТО, і саме Туреччина буде вирішувати, що і як, а вони, як відомо, на стороні України. Я бажаю перемоги українському народу і очищенню влади російському. Хоч каплю розуму, російські народи, адже вам після цього всього ще дуже і дуже довго розплачуватись. В той же час звернувся до Путіна іще один російський генерал. Генерал родом із Житомира заговорив про Путіна і його літак. Барія в Раді Кабрарович після останніх подій звернувся до президента РФ. Телеграм-канали пишуть наступне. Один з бортів Путіна таки рухнув. Бріяв льотчик-випробовувач зазначив, що літак так званого судного дня зник з радарів, і це правда. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотились. Я з самого початку говорив, український народ не перемогти. Я родом із Житомирщини, хоча українцем себе не відчуваю. Але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже і дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо в нього залишилась хоч капля честі, повинен піти і відповідати за всі свої вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складайте зброю та йдіть по домах. Все вже закінчено, Союз офіцерів попереджав перед початком, нас не послухали. Немає іншого виходу, як здати ядерну зброю та платити репарації, відставка. Зазначимо. Росія не має можливості посилити Чорноморський флот, однак він становить загрозу для України. Про це в етері Радіо Свобода, проєкт «Свобода ранок» 28 липня сказав речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Наразі це посилення не є можливим, по-перше, через те, що закрита протока. Босфор Турецькою Республікою, тобто поповнити корабельний склад, зовні вони не можуть за рахунок інших флотів, наприклад, Балтійського або Північного. Залишається ще Каспійська флотилія, те, що поблизу має сполучення через Волго-Донський канал. Але наразі геополітична ситуація там теж не найпростіша. Враховуючи кількість сусідів і їхній склад, тому, в принципі, звідти приводити кораблі в Азово-Чорноморський регіон, вони теж навряд чи будуть. І все, що вони звідти могли оперативно витягнути, вони витягнули, сказав Дмитро Плетенчук. Речник військово-морських сил також розповів, що зазвичай у Чорному морі перебуває від 7 до 11 бойових кораблів та від 1 до 3 суден прикордонних військ. За словами Дмитра Плетенчука, таке постійне чергування кораблів у Чорному морі становить загрозу для України. І не лише через те, що з допомогою бойових кораблів російські війська обстрілюють ракетами усю Україну, але й через можливість прямого бойового зіткнення в Чорному морі. Що ж до можливих бойових зіткнень безпосередньо в акваторії Чорного моря, це так само є загроза з боку Чорноморського флоту Російської Федерації, сказав Плетенчук. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!